Коли потрапляєш сюди, очікуєш побачити Лексуси і Ауді. Це автопарк Верховної Ради України. Черговий автомобіль використовується по замовленню народного депутата України в дежурному режимі. Утім, Лексуси і Ауді стоять лише біля Верховної Ради. Бюджетним коштом бюджетні машини. Старенькі, Шкода Октавії. Тобто це, якщо він дзвонить і каже, що мені треба машина... Да. Кожен народний депутат має право використовувати автомобіль 25 годин в місяць. Ці авто викликають, коли на своїй їхати не хочуть. На екскурсію автопарком нас веде його директор Андрій Миколаєвич. Каже, Шкода – це машина швидкого реагування. Таке собі депутатське таксі державним коштом. Загалом тут 76 Шкод. На паркінгу, на поверх вище – автомобілі вищого класу. Тут в основному закріплені всі автомобілі, які закріпляються за комітетами, фракціями і за робітниками апарату. Тут Toyota Camry теж не нові, каже пан Анатолій, утім надійні і комфортні. Є 17 відносно нових Toyota 2009 року. Тоді востаннє оновлювала автопарк. За парламентськими комітетами закріплено 36 Toyota. Поряд із ними 22 Opel, це для апарату Верховної Ради. Нині більшість парламентських машин простоює. Диспетчер, слушаю вас. Тетяна Іванівна майже всіх депутатів знає з голосу. Вона приймає замовлення. Питаю в неї, чому автопарк стоїть? Навіщо він узагалі, якщо в самих депутатів машин, як пальців на руках, пані Тетяна перечить. А в сесійній неділі буває до 100 заказів в день. Ого, нічого собі. Да, особливе внимання – це Борисполь, ЖД вокзали. Вот. Ну, коли немає сесії, немножко менше заказів. На додачу показує список охочих поїздити лише на сьогодні. П'ятеро парламентарів очолює список Мустафа Найєм. І це тільки 10-та година ранку, каже пані Тетяна. А ось це замовлення на попередній день. Автопарк Верховної Ради створили ще на початку 70-х. Петро Михайлович возив від 81-го року ще радянських депутатів. Нині закріплений за комітетом «Свобода слова». Часто возить Вікторію Сюмар. Питаю, про що говорять? Про погоду. І яка до сьогодні погода, на завтра буде. Тобто, в основному, теми такі віддалені? Так. Да. Да. Про свободу слова щось вона вам розповідала? Ні. Нічого? Тобто... Я воїй, я не вникаю в її, а то її робота. А вона не вникає в бою, я везу, даю все. Тутешні водії відповідають украй стисло. Питаю, у яких справ таки їздять депутати за державні гроші. Відповідь лаконічна. За службовими, якщо положено їм на годину, на дві, вони беруть. Питаю, як їздиться із нинішніми парламентарями, чи відрізняються вони від попередників? Відповідь ще коротша. Як з людьми, звичайно. Тутешні на собі дізналися, влада міняється, а водії залишаються. Не на камеру розповідають, на службових автівках їздять зазвичай, якщо не треба потім повертатися. Або коли додому, їхати на своїй машині неохота. Зазвичай неохота напередодні вихідних, увечері. Днями низка депутатів підрахували, автопарк не виправдовує себе. Загалом тут 172 авто, і на рік держава, за наші з вами податки, платить за нього 32 мільйони гривень. Деякі парламентарі обурилися, переконують, цими машинами користуються лише чверть їхніх колег і пропонують автопарк розпустити, а депутатам їздити на таксі. Порахували, на таксі в 20 раз дешевше. Директор автобази виправдовується, парламентарі не єдині, кого тут возять. Коли приїжджають крупні мероприятия, ОБСЄ і так далі, то машин не вистачає, ми навіть орендували автобуси. Других автотранспортних підприємств. І провадить далі. Бюджет автопарку вже і так скоротили до мінімуму – на 2 мільйони. А щоб остаточно нас переконати, каже, тут працює понад 340 працівників. Куди їм подітися? Роботи нині нема. А якраз на їхні зарплати держава витрачається найбільше – 23 мільйони гривень. У Верховній Раді визначилася і відповіла на депутатське звернення. Автопарку не розпускатимуть. Борис Очалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна СТБ».